Позаду пустеля, з обох боків скали, попереду море, все в хвилях шумить. У місті таким зупинився Ізраїль. Усі тут загинем, народ став говорить. Назад у пустелю, там військо велике, уже доганяє, фараон знищить нас. Та є Мойсей, і до Бога він кликав, явив свою славу Господь в той же час. І ось серед моря широка дорога. Ідіть, я народ свій понищить не дам. По ній перейшли і прославили Бога, і слава Його по землі пронеслась. Ідемо так часто, і ми по пустелі. Господь нас провадить дорогою так. Бува перед нами і море, і скелі, пустеля до моря уже притиска. А біди, як море, б'ють хвилями грізно, назад у пустелю нема там води, з боків лише скали, як зуби залізні, до неба кричати, лиш вихід один. Пустелею йшла я, і була наче віра, і також молилась, а Бог все мовчав, у спеку велику хотів перевірить, надію на кого почну покладати. І вірила наче, що Бог не дозволить в пустелі померти ось так без води. І він посилав воду навіть із скелі. І вчилася далі смиренно іти. Та ось закінчилась пустеля, і море повстало без краю попереду там. А це ще страшніше. Потонув в тім горі, та там наді мною небес океан. Не просто молюся, тепер вже волаю, Господь, я вже море це не перейду. І ще крізь пустелю вже якось ішла я, а ось у цім морі я вже потону. Та вітер зійнявся, на землю я впала. Ось зараз ще скали на мене впадуть, та бачу, вже спереді моря не стало. Дорога лиш рівна, по ній я піду. І плачу від щастя. Чому налякалась? Бог вітер послав море, щоб розігнать. А вітру та сила мене оминала, бо переді мною ішла благодать. І радість, і щастя, Господь наш великий, хоч часом мовчить, та він поруч іде, навчає в пустелі, впровадить крізь ріки. Так бачимо руку його в ніч і в день. А якби так легко було все в житті нам, хіба б ми волали ось так в небеса, хіба помічали всі благословіння, як допомагає Спаситель нам сам. Тому в край той вічний веде нас дорога, пустелею, морем, крізь скали бува, щоб все, що не Боже, лишали в дорозі, щоб сміло війшли до Христа в небеса.